Тернелисюк. В Миколаєві презентовано соціальний проєкт «Прозорі бюджети шкіл». Проєкт передбачає залучення громадян, насамперед батьків, школярів, до планування і контролю за бюджетами навчальних закладів міста. Тож, як проєкт допоможе контролювати шкільні бюджети та чи готові батьки школярів і працівники освітніх закладів до прозорого використання грошей? Про це сьогодні поговоримо з нашими гостями – Борисом Кударем, координатором проєкту, директором учбово-методичного центру захисту прав людини та Андрієм Жнивним, співзасновником і одним з розробників онлайн-платформи Open School in UA. Вітаю вас у нашій студії. А я нагадую нашим глядачам, що ми працюємо в прямому ефірі, тож ви можете зателефонувати та поставити свої запитання нашим гостям за номером телефону 76 92 33. Отже, перше запитання. Скільки міст вже приєдналося до проєкту і чому саме зараз Миколаїв долучився до цієї програми? Тут два питання. Давайте, наверное, Борис ответить. Будь ласка. Добре. На сьогоднішній день до проєкту вже долучилось 14 міст в Україні. Угу. Миколаїв, ми сподіваємось, буде 15-й. А чому саме зараз? Тому що ініціативна група миколаївців проаналізувала публікації про так звані шкільні побори за останні 2-3 роки. Це була така гучна і резонансна тема, що навіть петиції публікували, розміщали миколаївці на сайті міської ради. До речі, щодо петиції, в нас є фотографія цієї петиції, яка була розміщена на сайті Миколаївської міської ради. Прошу режисерів показати глядачам її. Так, але коли ми почали більш детально вивчати реакцію наших городян на ці публікації, ми визначились з тим, що громадяни обурені не самим фактом благодійності або так званих поборів, а фактом непрозорості використання цих коштів. Тобто неможливо було відрізнити, де кошти благодійні, де бюджетні, і батьки учнів не могли зорієнтуватись, куди йдуть кошти і на що вони витрачаються. А хто був у цій ініціативній групі? Що це за громадяни були? Треба сказати, що наш центр вже 7-й рік поспіль підтримує ініціативи громадян, які є корисними і які є важливими для нашого міста. До нашої ініціативи приєднуються волонтери, їх було на початку року 17 осіб, зараз їх трохи більше. І також наші колеги з інших громадських організацій, зокрема, це аналітико-правозахисне об'єднання «Викривач», юридична компанія «Студіо Легалі», Центр розвитку туризму «Збережи світ». І можна ще перелічувати, але це активісти, які всі знають у нашому місті. І, тобто вони об'єднались і почали вивчати цю проблему. Так народилось наше перше таке аматорське дослідження, коли ми проаналізували веб-сайти наших миколаївських шкіл на предмет їх відкритості і доступності фінансових звітів на цих сайтах. Ми до цього ще повернемось. Так, Анета Рашевська та Сергій Куропятник побували на прес-конференції, як аналізувати фінансову інформацію в учбових закладах з приводу якраз запуску соціального проєкту «Прозорі бюджети шкіл Миколаєва». Тож я пропоную переглянути відеоматеріал з цього приводу. Проєкт «Прозорі бюджети шкіл Миколаєва» передбачає залучення громадян, насамперед батьків-школярів, до планування і контролю бюджетів навчальних закладів. За словами координатора проєкту, директора учбово-методичного центру захисту прав людини Бориса Кудара, після аналізу веб-сайтів миколаївських шкіл на предмет доступності фінансової інформації виявилось, що бюджети 65% миколаївських шкіл залишаються непрозорими. На фінансових сторінках веб-сайтів 39 шкіл в 67 перевірених інформація є, але лише у 24 випадках вона повно
і відносно якісна. Проте навіть ця інформація не уніфікована та надана у форматах, які не зчитуються комп'ютерними програмами. Автори проєкту вважають, що проблему можливо вирішити, підключивши миколаївські школи до єдиної системи відкритих бюджетів шкіл. Цю онлайн-платформу вже використовують в 14 містах України. Ми на початку шляху, але ми плідно співпрацюємо з громадською організацією «Учбовий центр справ людини» і громадською організацією «Викривач». Ми вже мали певні деякі проекти, і в тому числі дана громадська організація «Викривач», вона вже зверталася до нас з приводу порушення публічної інформації, тому що вони подавали запит до іншого органу державної влади, і там некоректна була відповідь. Тому досвід співпраці вже є. Оце напрямок ми будемо брати зараз за основу, підпрацювати. Можливо, навіть ми обговоримо це з громадськими організаціями, підпишемо меморандум між уповноваженим Верховної Ради України з прав людини і даною громадською організацією, яка організовує даний проект. І цьому меморандуму закріпимо саме наші взаємні обов'язки з цього проекту. Наша місія – зробити прозорими використання благодійних та бюджетних коштів у освітніх закладах, зазначив директор Центру досліджень суспільства, співзасновник і один з розробників онлайн-платформи Open School in UA Андрій Жнивін. Ми сподіваємось, що зможемо наблизитись до міжнародних стандартів відкритості даних і задовольнити потребу суспільства у доступності фінансової інформації. Підключення до системи здійснюється безкоштовно. Наш проєкт не несе у собі якусь каральну функцію. Передусім, наше завдання – це налагодити належний діалог між школами та батьками, оскільки ми не проти благодійних внесків як таких, оскільки вони мають заповнити певні прогалини у кошторисах, які не завжди можна, тим паче оперативно, коригувати. Але ми за те, щоб звітування за використані кошти проходило прозоро. А якщо адміністрація школи відмовляється від надання фінансової інформації, вона може мати проблеми із законом. Відповідно до законодавства передбачена адміністративна відповідальність за неоприлюднення розпорядниками бюджетних коштів своїх кошторисів та фінансових звітів про використання публічних коштів, в тому числі і використання коштів як державного, так і місцевого бюджетів. У разі, якщо це оприлюднення не здійснюється, кожна особа має право звернутися із відповідною скаргою чи заявою до Уповноваженого Верховної Ради з прав людини. Я нагадую нашим глядачам, що ми працюємо в прямому ефірі. Телефон студії 76 92 33. Отже, Борисе, в мене таке запитання до вас. Як відбувалися оці перевірки миколаївських шкіл? Хто перевіряв, ми вже зрозуміли, а як саме? Які цифри, які документи зводились? Ми поставили себе на місце пересічного користувача мережі інтернет. Тобто ми не робили жодних запитів ні до яких установ. Ми ставили себе на місце тих батьків, які хочуть щось дізнатись про фінансовий стан установи, де навчаються їхні діти. Тобто шляхом такого контент-аналізу гуглили у інтернеті «школа номер такий-то», «фінансова сторінка» або «фінансовий звіт» або «благодійні кошти». І потрапляли на сайт тієї школи. Або ні, або не потрапляли. Так, із 67 шкіл ми так і не потрапили на сайти 4 з них. Тобто вони або не працювали, або їх взагалі нема. Ще певний відсоток сайтів взагалі не містив фінансові сторінки, як такові. Були ще приклади, коли фінансова сторінка є, тобто користувач заходить, фінансовий звіт, нажимає, а далі там пусто, нічого нема. Такий приклад був, я його наводив на прес-конференції у 20-й школі. Тобто заходиш, самої інформації нема. Сторінка є, інформації нема. І таких користувачів ми бачили лічильник, що понад 300 осіб намагались подивитись цей звіт, але вони нічого не побачили. Інші приклади того, як неякісно розміщується інформацію, коли просто скан або фотокопія,
і в надто такій низькій якості. Тобто заходиш, намагаєшся подивитись, а роздивитись жодної цифри, жодної букви неможливо. Тобто так роблять лише, я знаю, із таємними якимись документами, замуарили їх, і навіщо це робиться, невідомо. Ми все це узагальнили. І презентували на одній з конференцій в Херсоні, яка була 16 травня, поспілкувалися з колегами, які вже впроваджували таку систему в своїх містах і розповіли про наш оцей аналіз. Я зрозуміла. Андрій, ви казали на прес-конференції про те, що ваше бажання і бажання ваших колег все ж таки довести рівень прозорості шкільних бюджетів до європейського. Що ви саме мали на увазі? Ну, ми розуміємо, що є певні тенденції в напрямку в русі до відкритості, до прозорості. Відповідно, є певні набори даних, які є у розпорядників, які потрібно викладати в певному форматі. Це для того, щоб різні інституції та інстанції обмінювалися цими даними і створювали нові види цих даних, які були б, скажімо так, зручні для використання кінцевого споживача, будь-якої людини. А які саме це дані мають бути? От, наприклад, школи звітують в формі ЗНЗ-1. Є відповідна постанова Кабміну, і там певний перелік статистичних даних щодо кількості дітей, щодо мови вивчання, наповнювання класів. Це відкрита інформація. Цю інформацію школа надає в управління освіти, а управління освіти, відповідно, ці дані надає в міністерство. Якби один раз людина, відповідальна за внесення цих даних, вносила їх в мережу, вони б автоматично потрапляли до управління освіти і, відповідно, вони автоматично потрапляли б до МОНу. Ви сказали про прозорість. А взагалі в чому вражається ось прозорість або непрозорість бюджетів шкіл? Ми розуміємо, що є закон про доступ до публічної інформації, який вимагає викладати також певний перелік даних. Та також є закон про освіту, 30 стаття, яка вимагає там певний перелік даних, який повинна школи викладати на своєму сайті. Вони не можуть стосуватися якраз відкритих даних, але це, наприклад, кошториси. Це, наприклад, запити, які робив директор на фінансування певних потреб. Також там повинна бути та ж мова навчання відповідна. І ці дані, якщо школи користуються нашою системою, то наша система дозволяє якраз школам виконувати ці два закони. Закон про освіту і закон про доступ до публічної інформації. А 50%, і наша система зручна тим, що 50% роботи людини, яка повинна викладати ці дані, вони виконуються автоматично, тому що дані по бюджетним коштам, вони автоматично потрапляють в розрізі кожної окремої школи в нашу систему. Тобто можна сказати, що ваш проєкт саме цим різниця від закону України? Тобто саме в цьому різниця і, враховуючи те, що закон про освіту передбачає прозорість шкільних бюджетів, ваш проєкт допомагає, сприяє цій прозорості? Чи як це? Так. Ми розуміємо, що навчальні заклади, вони повинні дотримуватися законодавства. Але, на жаль, керівники адміністрації навчальних закладів не отримували роз'яснення, як це робити. Я наведу невеличкий приклад. В минулому році ми робили інформаційні запити до шкіл міста Херсон, і директори більшості шкіл не знали, що потрібно відповідати на запит на протязі 5 діб. А закон дуже давно вийшов, розумієте? Це управління освіти, воно не вело роз'яснювальної роботи, навчальної роботи. Ми добилися того, що представник уповноваженої з прав людини в Верховній Раді в Херсонській області, вона проводила навчання якраз до директорів. Але ж це був прецедент до цього, коли директора за те, що він не відповів на наш запит, штрафували, розумієте? До речі, щодо закону, ми поспілкувалися телефоном з директором департаменту освіти і науки Миколаївської облдержадміністрації Оленою Удовиченко. І якраз вона процитувала нам закон України про освіту і саме частину про відкритість шкільних бюджетів. Тож давайте послухаємо. –
Закон України про освіту, який вступив в дію в 2017 році, передбачає прозорість та інформаційну відкритість закладу освіти. Стаття 30, пункт 3. Зокрема, заклади освіти, що отримують публічні кошти, та їх засновники зобов'язані оприлюднювати на своїх веб-сайтах кошторис і фінансовий звіт про надходження та використання всіх отриманих коштів, інформацію про перелік товарів, робіт, послуг, отриманих як благодійна допомога, і зазначенням їх вартості, а також про кошти, отримані з інших джерел, не заборонених законодавством. Про це говорилося неоднократно і на нарадах начальникам відділів освіти. Начальники відділів освіти відповідно проводили наради для керівників навчальних закладів. І так як сьогодні є передбачено Законом України про освіту чотири види автономії, в тому числі фінансова і організаційна автономія, то відповідальність за прозорість бюджетів несуть безпосередньо керівники закладів освіти та їх засновники. Це є закон. Закон зобов'язані виконувати всі. Тож, яка ваша думка? Так, директори повинні виконувати обидва закони. Закони про доступ до публічної інформації і закон про освіту, 30 стаття. В законі про доступ до публічної інформації навчальні заклади, вони отримують ранг розпорядника інформації. Вони отримують інформацію, переробляють і утворюють нову інформацію, яку повинні публікувати. Відповідно, цей закон він зобов'язує їх, по-перше, а по-друге, він зобов'язує призначити людину, яка буде відповідальною за внесення цих даних. Але в законі не передбачено питання з заробітної плати, і тому ця робота виконується на волонтерських засадах, на жаль. Угу. Я зрозуміла. А, до речі, взагалі, а як ставляться до такої ініціативи, до такого соціального проєкту самі викладачі, точніше, освітяни і освітяни-чиновники? Ми мали попередню зустріч з начальником, начальницею управління освіти Анною Личко. Тобто вони ставляться з деякою пересторогою. Їх ставлення загалом нейтральне, але вони хочуть пересвідчитись, що ця система дійсно працездатна, дійсно корисна і потребують освітяни трохи більше часу, щоб ознайомитись з нею і потім, можливо, підключитись. Я зрозуміла. А наскільки батьки готові, школярів саме, боротися за прозорість шкільних бюджетів? Оце ми узнаємо в ході нашого проєкту. Ми будемо проводити якісь фокус-групи, створювати, напевне, якусь спільноту у соціальних мережах, щоб зробити такий зріз думок батьків і більш детально вивчити їх потреби до цього навчання подальшого, щоб підключатись і працювати в такій системі. Андрій, ви з Херсону. Так. Вас працює цей проєкт? Так, місто Херсон, воно як ініціатором розробки цього продукту, та також в місті Херсоні почали впроваджувати цю систему. 6 пілотних шкіл нам допомагали в цьому, і після того, як пройшов період бета-тестування, то всі школи почали роботу над впровадженням цього проєкту в звітності. Але, на жаль, не всі школи вирішили в подальшому співпрацювати з нами та звітувати, як того вимагає чинне законодавство і що дозволяє наша система, як дозволяє наша система. До речі, про сам проєкт. Наскільки нам відомо, взагалі проєкт «Прозорі бюджети шкіл» стартував у Миколаєві ще 21 травня, а запустився лише сьогодні. Чому сталася така затримка у 15 днів? Ми хотіли дізнатись думку саме чиновників від освіти, саме освітян, тобто наша прес-конференція сталася лише після того, як ми поспілкувалися з особами, які можуть прийняти таке рішення. Угу. Тому на це пішов певний час, щоб потрапити на прийом до наших чиновників від освіти. Я зрозуміла. Дивіться, ще таке запитання. Хто може, хто має можливість зареєструвати навчальний заклад у єдиному реєстрі шкільних бюджетів, якщо не помиляюся. Відкритих бюджетів в навчальних закладах. Дякую. Або Open School in UA.
Ну, нам потрібно, щоб навчальний заклад прийняв рішення щодо підключення до системи. Відповідно, навчальний заклад, згідно закону про доступ до публічної інформації, повинен визначитися, хто буде вносити ці дані. Це повинен бути наказ, в якому там перелічується прим'ята, ну, прізвище по батькові людини, імейл, контактний номер телефону, з якими вона зареєструвалася в системі. І ми на підставі цього наказу, скан-копії, яка надходить нам на офіційні імейли, ми надаємо адмінправа цій людині. Ну, ми також створюємо профіль навчального закладу і проводимо навчання. І це все безкоштовно. Тобто батьки не можуть зареєструвати навчальний заклад. Виключно сам навчальний заклад має виявити бажання стати частиною цього проєкту. Батьки можуть ініціювати процес підключення. Батьки дають благодійні кошти. Вони мають право на те, щоб знати, куди ці кошти витрачаються. І також впливати на процес витрачання цих коштів. Розумієте, для того, щоб обрання тих проблем, потреб в школі, які мають першочергове право на фінансування за благодійні внески. Я зрозуміла. Борисе, вже є в Миколаєві школи, які зареєструвалися на онлайн-платформі? Поки немає. Поки немає. Коли це планується? Ми сподіваємось, що десь наприкінці серпня ми матимемо нагоду поспілкуватися з директорами всіх шкіл або найбільш таких, які зацікавляться цією системою. І тоді ця справа вже зрушиться і можна буде проводити якісь освітні заходи, тренінги для адміністраторів шкіл і для батьків, щоб вони підключались до цієї системи. Тобто це вже ближче буде все ж таки до нового навчального року? Чи зараз ми плануємо, що буде відбуватися наступні 2 місяці. Тобто це наше дослідження, про яке я казав раніше, воно проводилось на такому напівааматорському рівні. Тобто нам було цікаво, і ми це робили. Тепер у нас є експерти, є наші колеги з 14 міст, котрі робили це на науковій такій основі, якась певна методологія. Вони нам її передадуть, і ми та наші волонтери будуть згідно цієї методології досліджувати прозорість бюджетів і фінансів шкільних установ. І тоді вже десь в середині серпня ми презентуємо це нове, більш наукове, обґрунтоване дослідження. Я зрозуміла. Ваш проєкт обмежений виключно містом, а в нашому випадку Миколаєвом. А чи можуть долучитися школи з районних центрів, з сіл до вашого проєкту? І відповідно до єдиної системи відкритих бюджетів шкіл? Да, будь ласка. Так, вони можуть долучитися до нашого проєкту, вони навіть можуть зайти на сайт, ну, на саму систему openschool.in.ua і там отримати імейл, на який вони можуть надіслати наказ і призначити цю людину, і приєднатися. У нас є координатор Борис Кудер, як він буде та команда волонтерів навчені відповідати, ну, вірно, на питання людей, також користування системи, певна робота буде на них, ну, як би, технічний супровід. А вже ми будемо відповідати за процес додавання цих навчальних закладів та їх надання адмінправ цим людинам, які будуть вносити дані. Тобто будь-яка школа, яка має бажання, вона може приєднатися. Не також місто Миколаїв, а і також за містами. Я і додам, що ми почали впроваджувати онлайн-навчання відповідальних осіб. Ми проводимо вебінари. Ми зараз погоджуємо дату вебінару для відповідальних осіб, запитання-відповіді. І я думаю, що ми посилання надамо Борису, і Борис надішле це посилання на цей ефір по школам міста. Пускай долучаються до ефіру, спостерігають, слухають. Можливо, ну, такий формат наприкінці цього вебінару можна буде задати своє запитання. А, до речі, щодо технічних можливостей, наскільки
технічно можливо у школах, у наших миколаївських школах, зробити, приєднатися до проєкту? І, відповідно, чи є сайти на всіх школах, чи немає? Те, що ви говорили, 4 або не знайшли, або не працювали. А інші школи як? В багатьох школах сайти зроблені на основі безкоштовних шаблонів, тобто там УКОС і та інші, які перенасичені контекстною рекламою, які мають такий напівдитячий вигляд. Тобто, коли до нього заходиш на цей сайт, перше, що казали от наші волонтери, це фізрук з трудовиком робили, казали так. От, ну, це можливо, я не хочу принижувати вчителів, але вони... прямо скажемо, вони криві, і щоб дістатися до сторінки з фінансовою звітністю, треба 5-6 разів клацати, листати і щось знаходити. А якщо ми відкриємо систему Open School, то там дуже зручний інтерфейс, і у них є технічний супровід, є адміністратори. Тобто ви будете допомагати? Так, так. Вони і автоматизовані роботи, боти, і можна спілкуватись із живою людиною, а якщо запитання типове, то одразу отримаєте відповідь від автоматичної системи. Це зручно. Ми зараз починаємо розробку чат-бота в Viber та Facebook Messenger. І будь-яка людина, яка відповідає за внесення даних, вона може написати свою проблему, і бот надасть відповідь. Ну, ми вже записали декілька відео, які дають відповіді на більш поширені питання щодо системи для цих людей. А робот, він буде робити це найбільш зручніше. Я зрозуміла. Що ж, дякую вам, що зайшли сьогодні до нас, завітали. Дякую за цікаву конструктивну розмову. А я прощаюся з нашими глядачами. На все добре. Ми вам дякуємо. До побачення. До побачення. До побачення.